Привіт всім людям доброї волі. Це вас хвилює, і сьогодні ми з вами хвилюємось про нагальні питання щодо своєчасної виплати пенсій в Миколаївській області. Разом з нами хвилюється начальник головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Наталія Єфремова. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76 92 42. Телефонуйте нам, ми чекаємо на ваші дзвінки, друзі. Наталія Васильівна, доброго дня. Спасибі, доброго що дня. Ви приїхали до нас в студію. І зараз ми з вами хвилюємось про питання щодо своєчасної виплати пенсії в Миколаївській області. Тож, по-перше, що хвилює вас, саме вас? Хочу заспокоїти телеглядачів, що пенсія на сьогодні виплачується своєчасно. День в день по тих графіках, які затверджені або поштовим відділенням, або через банківські установи. По банківським установам у нас на сьогодні виплата йде день в день, але фінансування проходить після 16-ї години, і зарахування на рахунки пенсіонерів десь проходить до 17-18 години. Але в той же день у банкоматах люди можуть отримати свої пенсійні виплати. Тобто на сьогоднішній день пенсіонери отримують пенсію день в день, без затримки. Слава Богу. Є дзвінки пенсіонерів, які на сьогодні отримують пенсію через приїзні поштові відділення, але, може, то таке складається з тим, що ця робота поштою тільки розпочинається, але я думаю, що вона далі налагодиться. На майбутнє я вважаю, що проблем з виплатою як такою не буде. Але на сьогодні пенсіонери і ми бачимо, що розмір пенсійної виплати у нас невеликий. В середньому по області це складає 1650 гривень. Це середній розмір пенсії. Середній розмір пенсії в області. Але у нас є декілька тисяч пенсіонерів, які отримують пенсію ще 949 гривень. І ми з вами на цю тему розмовляли і неодноразово. І неодноразово, але люди вважають, що вони повинні отримувати не менше, ніж мінімальний прожитковий мінімум. Люди правильно вважають, так, так. Наталія Васильівна? Але ми сьогодні з вами побалакаємо про те, де ж взяти гроші на підвищення для того, щоб всі ці речі і доплати зробити. У нас в Миколаївській області на сьогодні рахується 196 мільйонів боргу по платежах. 196 мільйонів боргу по платежах до пенсійного фонду. Це платежі підприємств і людей на спрощеній системі оподаткування. І на сьогодні я підписувала відповідь на скаргу. Людина скаржиться, що їй 59 років, і їй ми не призначаємо пенсію. Вона вже звертається третій раз, і ми їй відмовляємо. 59 років ми жінці відмовляємо. Чому? Чому? А тому, що вона вважає, що вона працювала, і в трудовій книжці написано, що вона працювала у фермерському господарстві з 2000 року, 16 років. Але страхові внески і єдиний внесок не сплачено за жодний місяць. Тому ще раз нагадую всім, не тільки пенсіонерам, а це ж якби пенсіонерам уже призначена, врахований стаж. Але звертаюсь до тих людей, які працюють, продовжують працювати. Будь ласка, якщо ви вважаєте, що ви працюєте офіційно і вас прийняли, приходьте до органів пенсійного фонду. Ви можете зареєструватись на веб-порталі для того, щоб бачити свої відрахування підприємства або підприємця, який взяв на роботу цю людину, щоб люди знали, що він не втрачає страховий стаж. Лише при тому, що у людини 15 років страхового стажу, може призначатись пенсія. Не буде її – немає.
приходять люди за перерахунком. Приходив чоловік, який працює у нас на підприємстві аеропорт. Але аеропорт на сьогоднішній день, да, він працює, люди ходять. 5 мільйонів 700 тисяч він заборгував нам, єдиний внесок не перераховує, в персоніфікованому обліку немає перерахувань і залучити до стажу цей період роботи ми не маємо права. Тобто люди працюють, але вони позбавлені них, пенсії так, у подальшому? Так, так. Без платежів єдиного внеску страховий стаж не рахується. Це треба вирішувати, щоб легалізувати цю заробітну плату, як ми кажемо, получати не в конвертах, а офіційно з відрахуваннями для того, щоб був повний стаж. А на сьогодні мало не мало для повної пенсії, щоб не було 949 гривень, жінки треба 30 років стажу, а чоловікам треба 35 років страхового стажу. Наталія Васильівна, ну це питання не простих робітників, які працюють на підприємстві. Це питання тих, хто очолює ці підприємства, керівництво, так? Розумієте, не перераховує керівництво, але люди можливо, люди працювати. Не знають про це. Я ж чому і наголошую, що їм треба прийти і з'ясувати. Вони знають, працівники, які працюють, і ми не раз наголошували про ті підприємства, які заборгували на сьогодні нам. Всі ми знаємо, що от 196 тисяч, 82% – це борги трьох заводів. Суднобудівного заводу Чорноморського, 61-го і Океан. Всього ця сума 133 мільйони гривень. І люди, які працюють там зараз, вони теж позбавлені отримання пенсій? Так. Опа. Так. А, не позбавлені. Якщо у них є 15 років стажу до цього, то да. За тим, а якщо період, ні? Що сплачено, а якщо ні, то ні. То ні. У нас дуже велика проблема на сьогодні, і не раз ми наголошували з вами, це Первомайський міськводоканал. Так, але у нас є дзвінок. Давайте будь послухаємо. Ласка. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло. Алло. Наталя Васильевна. Алло. Я слухаю вас. Наталя Васильевна. Я на пенсії 96-го року. Трудовий стаж составляє 53 роки. Я пенсію ще ні разу не повишали. Коефіцієнт трудового часу був в початку 2,48. Зараз ще став 1,97. Ніякої надбавки, нічого я не бачив. Ну, коефіцієнт уменшився. Трудовой часть. Ну, когда первый счет был, был 2,48, когда в 96-м году я ушел на пенсию. Оставьте, пожалуйста, в студии свои реквизиты, как на вас выйти, фамилия, имя, отчество и телефон, чтобы мы с вами связались конкретно именно по вас. Но, в принципе, возможно, я вас поняла для того, чтобы рассказать другим телезрителям. Да. Наскільки я дуже в студії погано чутно, плохо було слышно людину, яка телефонувала, але він сказав, що коефіцієнт страхового стажу був більше двох, а став менше. Це може статися лише в тому випадку, коли людина хоче зробити перерахунок, хотіла, бо з 96-го перерахунки проводили, і на сьогодні продовжуємо проводити, кожні 24 місяці проработаного періоду людина додає, і в зв'язку з цим додається 2 роки стажу, і якщо це вигідно, додається заробітна плата. Якщо додається заробітна плата, розраховуються коефіцієнти з додачею цього. Сама заробітна плата може бути немалою, тобто доброю, але на сьогодні
скільки ми з вами спілкуємося, стільки я їй розказую, що ми беремо не саму заробітну плату, а коефіцієнт заробітної плати, співвідношення середньої заробітної плати по Україні і заробітної плати ту, який отримує чоловік. І в результаті, якби його пенсія збільшується на момент перерахунку, а коефіцієнт заробітної плати зменшується. І тут вже цю ситуацію не виправиш. Лише може бути, коли на сьогодні йде розмова про те, що можуть осучаснити пенсії тим пенсіонерам, яким виплачується. Але це не підвищиться від цього коефіцієнт. Це буде братись нова середня заробітна плата, яка за ці роки, по якій ми рахуємо новим, як я кажу, молодим пенсіонерам. Якщо це станеться, то розмір пенсії суттєво збільшиться. Поки не будуть прийняті ці нормативні документи по збільшенню, пенсія на сьогодні, ну, збільшується, залишається, да. Ми з вами балакали, що пройшло зміна прожиткового мінімума для... Дар'я Васильовна, є ще дзвінок, давайте послухаємо. Да. Ми ж вже відповіли, ви відповіли, так? Так, да? Я візьму. Будьте добрі, ми вас слухаємо, говорите. Здравствуйте. Здравствуйте. Воскресенко, Татьяна Петровна. Я ушла на пенсию 45 лет по инвалидности, на первую группу. У меня на 45 лет по возрасту мне было 24 года стажа. Сейчас я инвалид первой группы, я получаю 1300 пенсии. Хотя инвалиды третьей группы без стажа получают почти такую же самую пенсию. Как это понять? Значит, дело в том, что мы уже на эту тему говорили, что нет пенсии по инвалидности какой-то утвержденной для инвалидов первой, второй и третьей группы, если это инвалидность от общего заболевания. Есть, допустим, параметры пенсии. Это инвалидам Великой Отечественной войны, это инвалидам Чернобыльским, а для общеобязательно, то есть общего заболевания, таких пределов не устанавливается. Проводится расчет пенсии по возрасту. Вот если вы на момент, когда вам было 45 лет, и у вас было, допустим, 20 лет стажа, и вы нигде не работали, вам рассчитана была пенсия как инвалиду третьей группы. Но она выплачивалась вам в размере пенсии по возрасту. Значит, всем инвалидам общего заболевания, да и всем остальным, начисляется пенсия полностью как пенсия трудовая по возрасту. Инвалидам первой группы она выплачивается 100%. Инвалидам второй группы она выплачивается 90%. Инвалидам третьей группы она выплачивается 50%. И в том случае, еще раз повторюсь, если вы имели стаж 20 лет и нигде не работали, она у вас получалась, выплачивалась как 100% пенсия по возрасту. И инвалид первой группы получает 100% пенсии по возрасту. То есть разницы абсолютно никакой нет. Единственный расчет – это ваш стаж и ваша заработная плата, из которой проводится расчет пенсии по возрасту. Никаких повышений для инвалидов, никаких надбавок нет. И не предусматривается даже? Законодательством нет. Угу. Вот мы опять начнем с того, что вы видите те же звонки, что люди потребуют підвищення розміру. А для того, щоб це залучити, треба навчити підприємців сплачувати внески в повному обсязі. Вибачте, є дзвінок. Ми вас слухаємо. Здрасте. Мне 83 года скоро будет. Я пенсию получаю, как житель северной пенсии получаю, 2300. А сейчас идет все уравниловка, пенсия набавляет, тем, которые получают малую пенсию. Почему же нам тогда не добавляют?
Если даже 2-3, все равно на лечение мне все больше уходит денег, чем остается на питание. Как мне быть? Почему мне не добавляют пенсию? Сколько років стажа у вас? А? Стаж. Сколько лет Сколько лет стажа у вас? Стаж какой? Я не помню, сколько по книжке. Но я как на севере жила, поэтому у меня года полтора, 15, где-то не помню. Это имеет значение, да? Дело в том, что если у вас 20 лет стажа, то это стаж, который за сверхнормативный не платится. При увеличении минимального это прожиточного минимума... Рабочего. А? Зависит это от моей, что я на севере была. Мы не совсем поняли. Еще раз скажите. Это не зависит от того, сколько я была на севере. На севере. Дело в том, что... Коэффициент северный и увеличение северных для стажа берется только в том случае, если у вас был заключен срочный трудовой договор. Срочный трудовой договор для Крайнего Севера заключался на 3 года. Он мог пролонгироваться дальше, но для того, чтобы включены были они в стаж, вам нужно было предоставить оригинал этого срочного трудового договора. Или же написать нам информацию, где, в каких учреждениях вы работали, чтобы мы туда сделали запрос, был ли срочный трудовой договор. Дело в том, что по Крайнему Северу жители, которые там родились, живут или приехали просто вот так посмотреть Крайний Север, стаж не увеличился. Если женщина ехала за мужем, у которого был срочный трудовой договор, мужу считаем повышение, жене не считаем повышение. Поэтому, что у вас было или нет, но о повышении. Значит, если вы получаете, я так понимаю, 83 года, вы уже давно получаете пенсию, значит, перерасчеты были. От минимального прожиточного минимума мы постоянно делали перерасчет, и они у вас 100% проходили. Сегодня вам платится только за сверхнормативный стаж. И сверхнормативный стаж, если он у вас есть, это за каждый год... вы получали увеличение. Это небольшая сумма, но она была. Небольшая, маленькая, мелочь, но приятно все равно, как бы там ни было. Тем не менее, перерасчеты конечно. За сверхнормативный стаж обязательно были. Наталья Васильевна, будь ласка, повертаючись до боргів і про підприємства, які вам заборгованість їх велику кількість грошей складає, ви зупинились на Первомайському підприємстві, так? Так, да. І... Справа в тому, що ті працівники, які працюють на Первомайському водоканалі, вже 10 років не рахується їм в трудовий страховий стаж. 10 років вони працюють, але страховий стаж 2006 року не рахується страховий стаж. Люди звертаються, звертаємось до міської влади міста Первомайська, це комунальна власність мерії, і треба... Я вважаю, як керівництво міста прийняти якісь рішучі заходи для того, щоб розрахуватись, ну, якби це можна так сказати, не перед пенсійними, а перед людьми, які працюють на цьому міськводоканалі, для того, щоб ми зарахували страховий стаж цей період роботи. Наталія Васильовна, у нас є дзвінок. Здравствуйте, говорите. Алло. Алло, добрый день. Здравствуйте. Скажите, вот в этот обязательный стаж 15 лет, что должны быть, стаж предпринимателя входит или нет? Входит только в том случае, если вы платили страховые взносы, опять-таки, или единый взнос с минимальной заработной платой. Если вы раньше были на едином взносе до 2011 года, значит, или до 2010, пока не ввели обязательное, мы считаем по дням. Ту часть, которую вы нам отчисляли, допустим, это было 30-40 гривен, налоговая в то время нам отчисляла, мы считаем по дням. То есть 100% платеж – это от минимальной заработной платы, ваша доля составляет сколько дней? 3 дня,
5 дней, 7 дней. Вот мы их и считаем для того, чтобы набрать тот стаж, который у вас есть по отчислениям. За тот период, если это небольшое, допустим, у вас 13 лет, вот как я говорила, или 14, вы можете за тот период доплатить до минимального страхового взноса. На это нужно обратиться в пенсионный фонд, в фискальную службу. Сумма, конечно, доплаты всегда доплаты. Но, тем не менее, это есть возможность доплатить, чтобы у вас было 15 лет и вам назначили. Но это не полная пенсия. Вы же понимаете, что для полной пенсии вам сегодня нужно 30 лет. 30 лет. Где их взять, да? Где взять 30 лет? Ну, это же такая справа. И еще хочу наголосить... Ой, Наталья Васильевна, извините, есть еще звонок. Давайте послушаем. Будь ласка. Говорите. А скажите, пожалуйста, если мне 55 лет, могу ли я пойти на пенсию в этом возрасте, если у меня есть стаж 30 лет? И будет ли увеличиваться пенсия, ну, в периоде там, в процессе? Нет. С 1 января 2015 года норма этого закона отменена. То есть с января 2015 года женщину в 55 лет мы не можем оформить при стаже 30 лет и более на пенсию. То есть такой нормы нет. И на сегодняшний день те женщины, которые оформили такую пенсию, практически 90% их получают 949 гривен. С сентября 2015 года увеличивается прожиточный минимум для людей пожилого возраста. Этим людям не увеличивается, потому что размер удержания у них, они подписали, что это уже на пожизненно с них будет удерживать, превышает тот уровень роста, который есть из прожиточного минимума, который мы производим. Поэтому у вас права нет. Да, как-то печально вы сказали. Подписали на пожизненное. Просто да. Пожизненное, да. Заключение какое-то. Ну, это не уже заключение. Есть, да? Люди принимали для себя решения сами. Их никто... Ну, конечно, конечно. Не... Да, ну, працюємо в прямому ефірі, глядачі. Наталя Васильівна, тож ми зупинилися. На що хочу наголосити, так. Чому на сьогодні дуже багато звернень людей, і телефонних, і на гарячу лінію, і письмових. Чому кажуть, що 15% податку не беруть, а у мене отримали? Хочу наголосити, що є... Два види 15%. Перший вид. Людина, яка працює на офіційній роботі, їй виплачується 85% від її пенсії, але не менше, ніж 1695 гривень. Якщо людині нарахована пенсія 2000, то 15% отримали, якщо це менше 1695, то ми все одно виплачуємо 1695 гривень. Але було ще у нас отримання податку. Податок справляли з пенсії, з розміру пенсії, який перевищує 4 у нас 134 гривні. Пенсія, яка платилась більше, вона обкладалась податком 15% і 1,5% на АТО. Це було 16,5%. З 1 липня ці податки зняті, тобто норма закону скасована. І з липня місяця пенсіонери вже податок не справляють, але у працюючих пенсіонерів виплачується, як я казала, лише 85%. У тих пенсіонерів, у кого було вище, ніж 4134 гривень, в загальної кількості утримувалось, якщо він працював, 31,5%. То люди повинні розуміти, що це 85% пенсії у працюючого – це не податок. Це просто зменшення пенсії в зв'язку з тим, що людина працює. Угу.
до 1695 гривень люди отримують 1300, 1500, 1400. Ті, хто працюють, у них нічого не отримується. І на сьогоднішній день таким чином і продовжуються виплачуватися ці пенсійні виплати. Наталія Васильівна, у нас є дві хвилини ще, на що б вам хотілося звернути увагу в першу чергу? Хочу звернутися до молодих людей, які на сьогодні йдуть на роботу, оформлюють свої трудові відносини з підприємцем чи підприємством, для того, щоб отримувати заробітну плату. Ми розказуємо вже людям похилого віку, яким отримана пенсія, а пенсію можна отримати не лише в 60, не можна, а буває ситуації, коли, от як ми розмовляли на сьогодні з глядачами, в будь-якому віці можна отримати інвалідність. І ми вже балакали з вами, що інвалідність теж ми можемо, є інвалідність, а ми не можемо нарахувати пенсію по інвалідності в зв'язку з тим, що на той момент, коли у людини сталася проблема з станом здоров'я, ми не можемо призначити інвалідність в зв'язку з тим, що немає страхового стажу. Тому над цим треба задуматися всім. І життя у нас складне доволі таке. І непередбачене. І непередбачене. Нас нічого не гарантує. І якщо у людини, не дай Боже, скоїться випадок якийсь смертельний, ми навіть не призначимо пенсію по втраті годувальника. Якщо у годувальника на час смерті не було достатнього стажу для призначення страхової пенсії. До цього треба відповідальніше відноситись, задумуватись, не казати, що це буде не скоро, що це буде колись. Це ми, так. Наталія Васильівна, спасибі вам, що ви були з нами в студії. Наші друзі, спасибі, що ви телефонували нам. Ми з вами хвилювались про нагальні питання щодо своєчасної виплати пенсії в області. І нам допомагала начальник головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова. Друзі, час прощатися, і хай у вашому житті все відбувається своєчасно. На все добре.